Перше, ви казали, що говорять одне, роблять інше, змінюють. Я процитую ще раз Черчилля, про якого ми вже згадували, великий чоловік був. Так він казав, що свою думку не змінюють тільки дураки і покійники. Ми ж реальні люди, і якщо, наприклад, що таке політика? Політика – це мистецтво компромісів. Якщо ти чогось добиваєшся, ну, значить, ти повинен підтримувати те, чого добивався. Ти ж не дуб, що прийшов і от уперся рогом і стоїш. Що стосується бюджету. Для нас ключове – це підвищення зарплат для людей. І щоб бюджетні кошти йшли на інвестиції, на відновлення нашої економіки. Тобто, для того, щоб відновити економіку, треба дві ключові речі. Перше – це зміна процентної ставки, облікової ставки Національного банку, для того, щоб наш виробник міг брати кредити дешеві. Оце ключове. Наскільки? Це параметри, хай обговорюють спеціалісти. Я хотів би, щоб у нас нульова була облікова ставка, як у Федрезерві Сполучених Штатів, чи мінусова від'ємна облікова ставка, як в Центробанку Японії. Але я розумію, що в нас це нереально, тому що МВФ нам встановлює такі параметри, щоб ми вище потолка 2% росту не скочили. А я хочу, щоб у нас економічний рост був не 2%, а як при Кучмі було останній рік економічного росту, 2004, 12,5%. От якщо ми хочемо вийти з цієї ями, в якій ми зараз сидимо, ями бідності і сировинної залежності, ми повинні не по 2% вискакувати в рік, як нам планку поставили, і вище не скочиш. А як бубка, піднімати планку і брати цю планку 12% росту щороку. От тоді можливість подолати бідність. Тому для нас ключове в подоланні бідності – це підвищення зарплат. Тому що від підвищених зарплат йдуть відрахування до пенсійного фонду. Це означає, що ми зможемо підняти пенсії. Ми, крім того, заклали у цю так звану пенсійну реформу індексацію пенсій на зростання середньої зарплати по країні і на зростання інфляції. Щоб не було такого, що людина 5 років тому вийшла на пенсію, її не піднімають, ціни ростуть, зарплата росте, а пенсію не піднімають. І тому, коли росте зарплата, автоматично буде підніматися пенсія. І плюс від зростання зарплати йдуть додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду, єдиний соціальний внесок. Це стосується наших ключових вимог до бюджету. По машинах, звісно, будемо наполягати, щоб були машини. А як без машин? А яку суму будете требувати? В бюджеті передбачено 600 мільйонів на наступний рік, і це суперцифра. Ладанський завод на Чернігівщині, унікальне підприємство, яке виготовляє пожежну техніку. Поцікавтесь у наших рятувальників. 90% пожежної техніки зношені. Рятувальники ризикують щодня своїм життям. Я хочу, щоб вони приїжджали на пожежі, рятували майно, рятували життя людей, щоб доїжджали швидко і щоб живими поверталися додому. Більше того, ми наполягаємо ще на тому, і є домовленість уже із урядом, що 400 мільйонів гривень буде додатково виділено на авіаційну рятувальну техніку, зокрема на наші вертольоти, які виготовляються в Запоріжжі на Моторсічі. За 26 років незалежності Моторсіч, провідне авіабудівне підприємство, не отримало ні копійки державного замовлення. Хоча це унікальне підприємство. Я хочу, щоб наші рятувальники отримали нові вертольоти, але не імпортні, а українські, Моторсіч. Чому українські вертольоти? Тому що це робочі місця для запоріжців, тому що це податки, це зарплати для людей і це економіка України. Для цього ми зареєстрували, що таке бюджет. Це ж не просто перерозподілити гроші. Ми вважаємо, що цього недостатньо. Разом із бюджетом, пакетом, треба приймати пакет податковий, змінювати оподаткування для того, щоб входити в новий бюджетний рік із податковими стимулами для національного виробника. Що ми пропонуємо? Учора в мене була зустріч із прем'єр-міністром, де ми 2 години обговорювали ці питання. Я сподіваюся, що на цьому тижні в мене буде можливість зустрітися з президентом, обговорити ці питання. Перше, прийняти разом із бюджетним пакетом закон про індустріальні парки, де на 5 років інвестори, які заходять і вкладають свої гроші, звільняються від сплати податків. Ключове, щоб вони платили земельний податок, який йде до місцевого бюджету, і щоб вони створювали робочі місця. Мінімальна зарплата, щоб у цьому індустріальному парку була не менше 12 тисяч гривень на місяць. Це умова, яка буде прописана в законі. Друге, ми пропонуємо звільнити від сплати податків нове технологічне обладнання для того, щоб оновляти основні фонди. У нас абсолютно зношені основні фонди, і це означає, що вони енергозатратні і збільшення собівартості, і як наслідок неконкурентоздатність на зовнішніх ринках. Ми пропонуємо звільнити від сплати податку на ПДВ, від імпортного мита. Це мінімум 30% зниження вартості нового обладнання, оскільки немає в людей
ідею обігових коштів у підприємств, вони вилучаються з економіки недолугою політикою Національного банку. Ми пропонуємо за рахунок податкових стимулів, за рахунок зниження вартості обладнання, щоб вони його модернізували. Третє, ми зареєстрували в парламенті закон, який називається, ми місяць бились над тим, щоб зареєструвати закон під назвою «Купуй українське, плати українцям». Нам відмовляли зареєструвати цей закон, бо бачите, їм не подобається назва. Я питаю, яку ви хотіли назву? Не «Купуй українське», не «Плати українцям». Я наведу вам приклад. Десь зараз Київ купує на 2 мільярди гривень польські трамваї. Львівська фірма програла на тендері з різницею 1000 гривень. Поляки на 1000 гривень дали менший контракт, і він пішов у Польщу. У мене питання, чому ми 2 мільярди бюджетних гривень повинні платити за польські трамваї? Чому ми не купуємо за 2 мільярди гривень львівські трамваї, дніпровські трамваї, навіть у Запоріжжі вже почали робити трамваї. Так от законом «Купуй українське, плати українцям» ми передбачаємо преференції на закупівлі за рахунок державних коштів за умови, якщо продукція виготовлена в Україні, якщо виготовлена з української сировини, якщо вона зроблена руками українців. Тому що не завжди ціна, різниця в 1000 гривень не завжди повинна бути визначальною. Для мене б визначальне одне – за бюджетні кошти купувати український товар, щоб гроші залишалися тут, в Україні, і щоб отримували ці гроші українці. Я вам наведу другий приклад. Багато було, ви пам'ятаєте, скільки розмов про блокаду Донбасу. Заблокувати Донбас, заблокувати вугілля, енергетична незалежність, ми позбудемося того сепарського вугілля і так далі, так далі. Окей, заблокували, стрельнули собі в голову, відрубали ногу, руки, заблокували, відмовились від донбаського вугілля, яке нас чомусь не влаштовувало. І давайте подивимося статистику. В цьому році в Україну завезено 16 мільйонів тонн вугілля. Із них 12,5 мільйонів тонн з Росії. У мене просте питання, а для чого блокували Донбас? Щоб 12,5 мільйонів тонн вугілля з Росії завозити? Щоб заплатити за імпортне вугілля російське 2 мільярди доларів? Українських 2 мільярди доларів заплатити за російське вугілля. Заблокували своє вугілля, втратили 40 мільярдів гривень податків, втратили сотні тисяч робочих місць, щоб купувати російське вугілля. Скажіть мені, де тут національний інтерес України? У нас львівські шахтарі, волинські шахтарі не отримують зарплату, не можуть на Волині добудувати мільярди гривень, знайти, щоб добудувати шахту і видобувати власне вугілля, ми платимо мільярди доларів за російське вугілля, за юарське вугілля, за американське вугілля. Президент, прем'єр, інші посадовці приїжджають і хваляться контракти на постачання імпортної якоїсь продукції. Да ви повинні з іншими контрактами приїжджати на нові ринки для української продукції, на пробивання цих ринків. Я вчора дивився у вас тут, я, до речі, дивлю, щоб ви знали 112 канал. Хай на хай на мене не ображається, але в мене скрізь і в кабінеті і так далі, завжди включений 112 канал, і я все бачу, що багато у вас тут говорять. Учора у вас була одна із таких тем, план Маршала новий для України. Слухайте, знову обман людей, ну які при всій повазі до нашої братньої Литви. Ми їм дуже дякуємо, що вони підняли цю тему і так далі, але давайте, ну маленька Литва, менше Одеської області, пропонує план Маршала для України. План Маршала для України неможливий без Сполучених Штатів. Давайте подивимося, чи готовий Трамп дати Україні безповоротно 50-100 мільярдів доларів на економічний розвиток України. Як ви думаєте? Я переконаний, що ні. Трамп, який вийшов із Паризької кліматичної угоди, Трамп, який розірвав торгову угоду із сусідньою Мексикою, Трамп, який воює сьогодні з Китаєм, Трамп, який зменшує видатки всередині на американців на лікування, щоб він українцям дав 50-100 мільярдів доларів, не дасть. Чи готовий на план Маршала дати Євросоюз? Я стверджую, що ні. Перше, внутрішні протиріччя в Євросоюзі. Друге, що хоче від нас Євросоюз? Сировину. Вони нам пропонують другий рік 600 мільйонів євро в обмін на необроблений ліс і в обмін на металолом. А коли я разом із своєю командою добився в парламенті, ми заборонили вивозити необроблений ліс з України, хочете нашу лісу привозити обладнання, ставте, виготовляйте продукцію і потім вивозьте. Що вони зробили? Вони в отместку підняли нам мито на нашу металургію, продукцію нашої металургії. По 60 євро з тони. І внаслідок цього ми сьогодні втрачаємо європейський ринок для металургійної продукції. Тобто металолом наш вони хочуть, а коли ми кажемо, ребята, купіть у нас не металолом за 200 доларів, а купіть у нас продукцію металургійну за 2000 доларів з тони, вони кажуть, ні, нам це не треба. Тобто, скоріше, в Європі понравився план Маргентау, якщо ми вже говоримо о плані Маршала. Да, да. Олег Валерьевич,
Олегович, ми вас замітьте, ми вас слухали, вообще не перебивали. Да, ви я хочу заслушали вас внимательно. Тому що Фейсбук тріщить, люди пишуть дуже багато. Це супер. Мені дуже, і ми дадим зараз час. Мені дуже подобається, що Фейсбук тріщить, і да, люди пишуть. Вам. І це супер. І мені дуже важливо, що ви чули. А ще мені дуже приємно, що ви знаєте різницю між планом Маршала і планом Моргентау. Наші зрителі ви теж знають. Я сподіваюся, що знають. А хто не знає, я скажу. Спочатку повоєнна Німеччина отримала план Моргентау. Це був міністр фінансів Сполучених Штатів, який запропонував фактично план знекровлення Німеччини, щоб її добити. Побідітелі добивають переможених. А потім їм дійшло, що треба для того, щоб зупинити розповзання комуністичної зарази, треба навпаки показати переваги капіталістичного ладу над комуністичним. І вони план Моргентау змінили на план Маршала. Так от у плані Маршала головне – це не просто інвестиції, а це ринки. І тому, коли нам пропонують про план Маршала для України, для нас важливіше навіть не стільки гроші, ринки. Ключове – ми втратили російський ринок. Колись товарообіг між Україною і Росією був більше 40%. Переважна більшість підприємств, які працювали на російський ринок – це південь-схід нашої країни. Сьогодні в результаті російської агресії ми втратили російський ринок, той же Моторсіч, я згадував, Південмаш і так далі, так далі. Це тисячі підприємств. І ми не отримали компенсацію на інші ринки. Європейський ринок, ті квоти, які встановлені, ну, по угоді про зону... І іскати потрібно. Це ви праві. Європейський ринок, ті квоти, які встановлені по угоді про зону вільної торгівлі, вони мізерні, не компенсують втрати російського ринку. Тому головне завдання української влади – це пошук нових ринків. Де їх брати? Азія, Канада, бо в Америку важко пробитися, хоча треба. За рахунок якості продукції в нас вона значно якісніша. Там багаті люди готові платити. Африка, Іран після санкцій, Саудівська Аравія і так далі, так далі. Якраз вопрос для влада цього не... Це вопрос не то, як правительство. Чому це важливо для кожного українця? Тому що коли в нас буде можливість продавати свою продукцію на за кордон, ми зможемо більше приводити валюту. Ну, так ми вопрос, не можемо когда це это будет происходить? Когда, да, і когда, не санкції понесе рішається. Когда это будет происходить, коли влада або буде чути і підтримувати наші ініціативи, або тоді, коли люди побачать, що ця влада ялова, ніяка, підтримає нас для того, щоб ми разом мали можливість реалізувати наш план. Коли влада буде чути, ви сказали, тому на закінчення Олег про план Валерійович, Маршала хочу сказати, не буде ніякого плану Маршала для України. Зафіксували позицію. У нас план один – самим покладатися на свої сили і самим відроджувати свою країну.